Координаторка осередку Бурчика у Запоріжжі Юлія Ярощук каже, ідею створення зони вільного простору підказали самі мешканці університетського гуртожитку номер 3, що розташований по вулиці Залізничній. Під час карантину якраз людей в гуртожитку залишилось мало, їм хочеться якось поспілкуватись в затишному місці. І мені здається, що це дуже актуально, якось разом відпочивати, щоб підтримувати один одного. Завдяки міні-гранту від Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку Запорізький осередок Бурчика отримав кошти у розмірі 10 тисяч гривень для реалізації цього проєкту. Ще майже половину такої суми виділила благодійна організація «Львівська освітня фундація», розповів журналістам Суспільного фахівець із залучення ресурсів та зв'язків із громадськістю осередку «Будуємо Україну разом у Запоріжжі» Ілля Бовсуновський. Ми зробимо спочатку косметичний ремонт, в нас буде також стіна, на якій можна буде малювати, також ми плануємо закупити пуфи, на яких можна буде сидіти, також тут будуть знаходитись столи. Тобто це, на жаль, на проєктор у нас коштів не вистачило, хоча це було в планах, але ресурсів не все, так як він доволі дорого коштує. Але ми будемо сподіватися, що може там в наступному або адміністрація, або студенти саме зберуть кошти та ще і облаштують це приміщення проєктором. Тут можна буде переглядати фільми, проводити кінопокази. У День волонтера, котрий святкували в Україні 5 грудня, вирішила підтримати добру справу першокурсниця Дар'я Волощук. Я з великим задоволенням беру участь в цій акції. Більш того, я студентка, яка проживає в цьому гуртожитку. Мені дуже приємно і я рада, що в нас проводяться такі акції. У гуртожитку проживають близько 600 студентів. Вони проживають по 2-3 чоловіка у кімнаті, тому така кімната була дуже давно необхідна. Я не знаю, як вони, я думаю, вони теж зрозуміють, коли зайдуть, як вони без неї обходились. За перший день ремонту волонтери та активісти Бурчика встигли прибрати старі шпалери, пофарбувати батареї і вікна, а також частково вирівняти стіни. Наступного дня планували закінчити роботу, проте виявилось, що за 2 дні увесь об'єм виконати не встигають. Ми вже скрили другим шаром шпаклівки і стіни доволі довго висихають, і тому нам потрібно більше часу для того, щоб вони висохли, і нам ще треба їх пофарбувати і нанести ескіз муралів, тому це буде більше часу, ніж ми планували, тому ми закінчимо цей об'єкт до неділі наступного тижня. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.